Вітаю! Сьогодні 9 травня, понеділок. Це 802-й день анексії Криму. Час новин на АТР. 22 ордени Народний Герой України були вручені бійцям, волонтерам та медикам у Києві. 16-та церемонія нагородження пройшла напередодні Дня пам'яті та примирення в музеї Другої світової війни. Ця недержавна нагорода вручається людям, яких вибирають у соцмережах народним голосуванням. Адріана Сусак – боєць 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». Після Революції Гідності вона добровільно воювала в зоні АТО. Дівчина згадує, спочатку її не хотіли брати на бойові операції. Всі відносилися, дівчина, я сиджу в штабі і виписую довідки. На щастя, я втекла в балаклаві. Більшість бійців не знало, що я серед них. Вже в лісі я зняла балаклаву, і хлопці побачили, що я з ними. За бойові заслуги, сміливість і відвагу Адріану разом з іншими бійцями, лікарями, волонтерами і журналістами нагородили орденом народного визнання. Цей орден відрізняється всім. Ми його не продаємо, це головне. Його отримують люди, які реально воюють і служать, волонтерять, лечать, а не ті, хто сидить в штабах і виписує собі награди і удостоверення учасників бойових дій. Ми робимо відкриті публічні церемонії, публічно обговорюємо тих, кого награждаємо. Серед нагороджених раніше є й троє кримських татар. Це лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, член меджлісу Ахтем Чийгоз, якого утримують за стінках ФСБ в Криму, і Решат Аметов, убитий в березні 2014 року після одиночного пікету проти російської окупації в Криму. Впевнений, що щось подібне маємо зреалізувати ми. Повернемося до Криму, звільнимо Крим і маємо кожному сказати спасибі. А частині тих, які були силою, яка об'єднувала народ в окупації, маємо вручити нагороди. Ці люди будуть визначені самим кримсько-татарським народом. Орденом Народного Героя України нагороджені понад 240 чоловік, з них 60 посмертно. Ісмаїл Газіїв, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. 25 кримських татар затримали, повезли на допит і взяли відбивки пальців у Євпаторії у суботу 7 травня. Їх було затримано на ринку та в районі ресторану «Восточка». Масові затримання пояснили пошуками злочинців, які вбили сім'ю у Краснодарі. Нагадаю, у п'ятницю 6 травня сотню кримських татар вивезли з мечеті у селі Молодіжне після джума-намазу і зобов'язали з'явитися у поліцію. Офіційний Вашингтон жорстко відреагував на дії російських окупантів у Молодіжному. Як повідомляє Укрінформ, за посиланням на Держдепартамент США, порушенням прав людини по відношенню до кримських татар, а саме незаконні арешти, рейди по домівках та мечетях, треба покласти край. Мы глубоко обеспокоены такого рода сообщениями из Крыма. Крымские татары продолжают сталкиваться с репрессиями и дискриминацией в оккупированном России Крыму. Этой жестокости и нарушением прав человека должен быть положен конец. Санкции, связанные с Крымом, останутся в силе, пока Москва не прекратит свою аннексию. Санкції Євросоюзу проти Росії потрібно посилити. До цього закликають представники меджлісу кримськотатарського народу. В умовах посилення репресій проти кримських татар міжнародна спільнота має дати адекватну відповідь агресору, вважає голова меджлісу Рефат Чубаров. Наше завдання, щоб міжнародна спільнота схилялася і дійшлася до прийняття більш жорстких дій, які матимуть для Росії практичне значення. Скажемо, те, що робимо я і пан Мустафа Джемілєв, ми робимо як меджліс кримськотатарського народу. Ми закликаємо наших партнерів вже розглядати цей час, який зараз ми переживаємо, особливо на тлі посилення репресій проти кримсатар, як час, який просто змушує акторів світових здійснювати більш жорсткі санкції, зокрема щодо вимкнення банківської системи SWIFT. Ми закликаємо, я це робив буквально минулого тижня в Берліні, щоб європейські країни розглядали питання щодо можливого хоча б тимчасового ембарго на енергоносії з Росії, зокрема на нафту.
У селищі Щебетовка у Криму декілька десятків кримських татар прочитали молитву на підтримку лідера кримськотатарського народу, керівників та членів громадянської блокади Криму. Організатор Аджі Ріфіхамі Джиткз. На молебень прийшли люди похилого віку з різних куточків півострова. За словами Ріфіка Ханум, так ми хочемо показати, що наш народ незламний. Мы молимся за тех, кто находится на материковой части Украины и на Чангаре. Мустафу Агари, Фатаха или Нура Ислямова. Исламов, несмотря на свой молодой возраст, готов броситься в огонь. Очень переживаем за него. Мы молились, чтобы их кровь не пролилась. Надеюсь, что наши молитвы будут услышаны, их примут. Мы живем на святой земле, и молились мы от чистого сердца. Свои молитвы посвятили вам. Мы не спим, мы готовы и днем, и ночью. Чемодан, вокзал, Росія. Такими лозунгами зустрічали марш байкерського клубу «Нічні вовки» в столиці Чехії. У центрі Праги на Вацлавській площі сотні активістів стояли з прапорами України, США, Євросоюзу та НАТО і скандували «Ганьба, геть, геть окупантів». У Празі байкери поклали квіти на могили бійців, які загинули у 1945 році, визволяючи Чехословакію від фашистів. Нагадаю, на початку травня байкерів клубу «Нічні вовки», які з щорічним мотопробігом їхали до Берліну, не пустили у Польщу. Монету, що присвячена пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу, випускає Нацбанк України. Монета номіналом в 10 гривень виходить в обіг 12 травня. На аверсі розміщено карта Кримського півострова, на якій зображено герб кримських татар Тамгу та колеса паротяга як символ депортації. На реверсі – кримськотатарська сім'я за колючим дротом у вагоні. У Києві відзначили веселе свято Хидерлес. На Володимирській гірці над Дніпром звучали кримськотатарські мелодії та пісні. Не дивлячись на дощову погоду, свято пройшло в теплій атмосфері. Організатори кажуть, творчих сил у Києві мало, тож до концерту були залучені артисти, що спеціально приїхали з окупованого півострова. И мы решили провести как информационную развлекательную программу для жителей и гостей столицы. Поэтому у нас получилось, вот как вы сегодня видели, праздник, концертная программа. И к нам приехали солисты из Крыма, помогли нам организовать эту программу, потому что у нас еще творческих сил в самом Киеве очень мало. Поэтому нам приходится вызывать оттуда артистов, чтобы они нас украсили наши праздники. Я бы хотел крымским татарам, нашим соотечественникам, пожелать душевного спокойствия, которого у нас сейчас, к сожалению, нет. Мы хотим, чтобы в Крыму для нашего народа были созданы условия для его процветания. К сожалению, в нынешних условиях это невозможно, поэтому некоторые проявляют свой энтузиазм и свое творчество здесь, на материке. Шанси української співачки Джамали на Євробаченні дуже високі. Таку оцінку творчості нашої землячки дав російський журналіст і музичний критик Артур Гаспарян. Про це він сказав після репетиції Джамали на міжнародному пісенному конкурсі. Жодне професійне журі, якщо воно дійсно професійне, не зможе не дати Джамалі перше місце. У Стокгольмі 8 травня відбулася урочиста церемонія відкриття конкурсу «Євробачення 2016». Смотрел я репетицию Украины, значит, отсмотрев все еще ко всему прочему репетиции, я пришел к выводу, что лучший номер на Евровидении в этом году, лучшая песня, лучшее вокальное исполнение и вообще все лучшее привезла на Евровидение 2016 Стокгольм Джамала
выступающая в этом году за Украину. Во-первых, такого количества мурашек по коже, которое было во время исполнения Джамалой своей песни, я не испытывал очень давно, не только на конкурсе Евровидения, вообще от какого-либо исполнения музыкального произведения. Наразі це все. Хорошого дня. Будьте з нами.